Вибухівка у гуртожитку. О 4-й ранку на лінію 102 надійшло анонімне повідомлення. У Дніпрі на вулиці Криворізькій замінована будівля. Оперативники вибухотехніки та кінологу обшукали все, але так нічого й не знайшли. Уже наступного дня псевдопідривника спіймали. Це був 18-річний юнак. Він розказав, так зігнав злість на своїй дівчині, яка живе у цьому гуртожитку. Напередодні пара посварилась. Тепер месникові загрожує до 6 років за ґрати. В Україні за останній тиждень спіймали 7 псевдомінерів. Майже усі телефонні терористи або неповнолітні, або були на підпитку. Серед них і школяр з Дніпра, який начебто замінував свій навчальний заклад. Усім жертівникам доведеться компенсувати державі витрати за фальшиві розмінування.